Люкс ФМ запрошує. Сихів чекає гостей і дорослих, і дітей. Завітай всією сім'єю на мандрівну виставку науки, що відбудеться 27 та 28 червня з 11 до 15 години в експоцентрі «Шувар». 20 наукових експонатів, визначні відкриття, цікаві експерименти, пізнавальні дослідження. 27-28 червня. Експоцентр «Шувар», що на Хуторівці 4Б. Не пропусти! Вперше у Львові. Мандрівна виставка науки. Вхід безкоштовний.